Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. В холоді, темноті та без води. Саме в таких умовах нині проживають мешканці будинку Відінської, 41. Вони зазначають, відрізаючи їх від благ цивілізації, власник цього гуртожитку таким чином намагається їх вижити. Відстояти своє право на житло вони прийшли на сесію Рівненської міської ради. Подробиці далі. Залишилися без благ цивілізації. Мова йде про мешканців гуртожитку по вулиці Відінської, 41. Нам повідключали світло, газ і тепло. Холодно і попереду йде зима. На сесію Рівненської міської ради мешканці Відінської, 41, приходять вже не вперше. Ситуація склалась таким чином, що власник гуртожитку вирішив реконструювати його під багатоквартирний будинок, аби в майбутньому мати можливість продавати там житло. Виходить, що сьогоднішніх мешканців будинку просто змушують звільнити ці приміщення, відрізаючи їх від благ цивілізації. Міський голова Рівного Володимир Хомко переконаний, мешканці будинку не мають шансу відвоювати ці квадратні метри. У нас підпадає під приватизацію гуртожитки, пенітенціарні системи, силових структур і в тому числі гуртожитків, які ввійшли в статутний фонд. Можливо, це несправедливо, але це по тому закону 89-го року. І тепер запийте водою, бо 89-й рік був 30-й рік. Та депутат Рівненської міської ради і заразом голова профільної комісії Юрій Мітін не втрачає надії у вирішенні цього питання на користь мешканців Відінської, 41. Це специфічна справа, ви розумієте, але юрист знайдений, вже ознайомлений з матеріалами. Ми тримаємо зв'язок з управлінням житлово-комунального господарства, з наглядовою радою вони збирають докупи. Чи вдасться мешканцям Відінської, 41, таке відстояти своє право на житло, буде відомо вже згодом. Вікторія Бондар, Роман Шиконець, випуск новин. То 66-те місце в світі за рівнем економічної свободи займає нині Україна. Аби зайняти місце хоча б на кілька щаблів вище, потрібно впроваджувати економічні реформи. Впевнені експерти. То щоб навчити, в які двері стукати підприємцям, щоб досягти стрімкого зростання, у Рівному провели зустріч із бізнесменами на підтримку економічних реформ. Детальніше дивіться далі. Зустріч з бізнесом задля створення широкої громадської коаліції на підтримку податкової, земельної та антимонопольної реформи. Зустріч підприємців з такою метою відбулась і у Рівному. Ми хочемо проїхати по всіх ключових містах України, які відіграють значну роль в економіці країни, і говорити з підприємцями про економічні реформи. Тому що саме економічні реформи сьогодні є ключем до декількох важливих речей, що стосуються України, українського народу. До подолання бідності, до важливого і значного місця України у світі в міжнародному розподілі праці, тобто до багатства українських людей, до наповнення бюджету, а це означає, що більше грошей буде доступними на медицину, освіту і так далі, і, звичайно, до обороноздатності держави. Експерти запевняють, всі ці економічні реформи неможливо запустити без участі бізнесу. Такі зустрічі проводять для того, аби пояснити підприємцям суть реформ, отримати конструктивну критику та дієву підтримку, створити команди на місцях для їхнього швидкого втілення. Для того, щоб відновити рівень довоєнний, нам потрібно буде ціле покоління для того, щоб зростати таким темпом. Це нікого не влаштовує. Нам потрібно зростати набагато швидше, у нас для того є всі ресурси, у нас для того є великий, сильний підприємницький клас, але нам для того потрібна економічна свобода. Але підприємці не дуже вірять, що вона можлива. Ми приїхали розказати, що це вікно можливостей не закрито, воно відкрито, ми повинні все це вимагати і це зараз може бути. Такий проект реалізується громадською платформою «Нова країна» за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Юлія Ляшчук, Віктор Куцевич, випуск новин. Вони народили зовсім малесенькими. Деякі ледь дотягували вагою до кілограма. І всі ці малюки зібрались на спільне свято недоношених діточок. Сьогодні багато з них танцюють, співають та декламують вірші. Тож, як проходило святкування та чи сподобалось воно малятам, бачили наші журналісти. Ці маленькі янголята сьогодні радіють, граються та веселяться, бо святкують своє свято – День малюка. Всі ці дітки народилися недоношеними, їхня вага ледь сягала 2 кілограм. Катруся та Веронічка також нетерплячки. Вони народились на 36-му тижні вагітності. Ми довго чекали на їхнє народження. І коли я завагітніла, все думали завжди, як все буде добре. Ну, не обійшлося без проблем.
і чекали ми кесарів розтин на визначену дату. Але ми не дотягнули трішки, тому що лікарі наблюдали і вирішили, що потрібно нас раніше народжувати. Народилися ми маленькі, по 2 кілограмчика майже, трошечки більше, ніж 2 кілограми. Полежали пару днів в роддомі і перевели в обласну. Але сказали, що дітки досить здорові, добре розвинені і без таких виражених проблем. Таке свято для недоношених малят проходить у Рівному вже не вперше, розповідає його організатор. Діток нетерплячок нині нараховують у світі близько 10%. Це свято вже стало традиційним для нашої області, для нашого міста. Це вже вчетверте. Ми проводимо такий обласний захід з приводу Міжнародного дня недоношеної дитини. Що це за захід? Це інформаційний, перш за все, захід. Ми розповідаємо всьому суспільству, організаціям, благодійникам, меценатам про цих діток, про те, що вони є, вони народжуються, для того, щоб ми їх не втрачали, або для того, щоб ми отримували їх здоровими і будували здорове суспільство, треба вкладати кошти. І краще це зробити, коли дитинка тільки народилась. Оксана 3 роки тому у Рівненській обласній дитячій лікарні народила свою крихітку. Вага її малюка була всього 850 грамів. При народженні хлопчик мав чималі проблеми зі здоров'ям. Втім, зараз вже все гаразд. Ми родилися 850 грам, родилися у 2014 році, 15 вересня. Так вийшло, що родилися 800 грам. Виходили в нас в обласній лікарні міста Рівного. Ми проживаємо в Вінницькій області. Так як мої батьки тут живуть, то ми вже тут виходжувалися, слава Богу. Велика вдячність лікарям обласної лікарні. З 2009 року у світі святкують Міжнародний день недоношених дітей. Його запровадили 17 листопада за ініціативою Європейського фонду по догляду за новородженими дітьми. Юлія Ляшчук, Роман Шикунець, випуск новин. Молоді, авантюрні та перспективні. День студента сьогодні відзначають у світі. Як святкувала молодь Міжнародного економіко-гуманітарного університету і чим пишається на сьогоднішній день, дивіться далі у сюжеті. Креативні, сміливі й винахідливі. Молодь МГУ продемонструвала свої кращі таланти на сцені під час святкування Дня студента. У міському будинку культури хлопці і дівчата розважали публіку своїми співами, танцями й комічними номерами. Наталя, я все розумію, але дисципліна – це за все. Чи не так, Олена Андріївна? Так, звичайно. Стигнути все – і на лекцію сходити, і з друзями порозважатися. Таким є веселе й непосидюче життя студента, розповідає молодь. Студентське життя яке? Дуже цікаве. Дуже цікаво вчитися. Веселе. Весело, да. В гуртожитку дуже цікаво жити. Ми встигаємо і розважатися, і вчитися. Як на мене, хороше. Це кращі роки життя. Ти переживаєш, ти становишся людиною, ти відходиш від батьківського дому. Ой, важко, але водночас я думаю, що це все-таки круто, тому що кожен має бути студентом, кожен переживає і кожен хоче виглядати як найкращих саме в студентські роки, щоб в майбутньому житті показати свої тільки найкращі сторони. Студенти МГУ – це самостійні та різнобічно розвинені особистості, розповідає ректор. Цей заклад плекає лише найкращі риси у молоді та заохочує до всебічної реалізації. Ми розуміємо, що дитина, яка виросла в сім'ї, через дідуся, бабусі і рідних, близьких, має якісь свої певні нахили, своє уподобання. Хто вишиванками, хто танці, хто співи, хто інші. Ми стараємося давати можливість розвивати їм ці всі уподобання. Вони мають можливість займатися всім цим. І, звичайно, що пріоритетом університету є якість освіти. Але не менш ми приділяємо увагу і студентам для розвитку особистості. Молодь погоджується, дійсно, вони встигають не лише опанувати свою професію, а й розкривати таланти та віднаходити нові. Тому таки дуже цінують свої найкращі студентські роки.
Ірина Лаговська, Роман Шикунець. Випуск новин. Нервово і видовищно переміг баскетбольний клуб «Рівно» у домашній грі другу команду «Дніпра». Фінальна сирена зафіксувала 10-очкову перевагу рівнян 73-63. Однак не все так легко складалося для наших баскетболістів. Після перших двох чвертей БК «Рівне» поступився гостям у 9 очок. Гості активно почали зустріч та кілька разів за стартову чверть забили з-за дуги. Тож у підсумку виграли першу 10-хвилинку у 9 очок 23-14. Навіть шалена підтримка у рідних стінах не допомогла рівнянам. Вони не змогли зіграти агресивно в захисті і допускали чимало помилок в атаці. Відтак і на велику перерву команди пішли з тією ж самою перевагою гостей – 40-31. Готовились на эту игру, поэтому первая половина вышла такая, то, что готовили, то, что на что настраивались, получилось вроде бы все. Вот, а на большой, после большого перерыва, то, о чем говорил в раздевалке, о том, что очень важно будет максимальная концентрация, не повестись на этот ажиотаж, который здесь, ну, который существовал на площадке, который команда активно защищалась. Хотела, чтобы мы ошибались, но они этого добились. Мабуть, у перерві головний наставник рівнян Михайло Переверзій знайшов потрібні слова для своїх підопічних, адже заключні дві десятихвилинки були кардинально протилежними у грі наших баскетболістів. БК «Рівне» наздогнав суперника і навіть на певний час вийшов вперед. Та все ж, на заключну чверть гості знову були лідерами та мали лише 3 очки переваги – 54-51. У заключній чверті рівняни видали просто неймовірний спурт. Нашим баскетболістам на майданчику вдавалося практично все. Це підтверджує і значна перевага у рахунку рівнян 22-9. Такий чималий гандикап дозволив баскетбольному клубу «Рівне» у підсумку перемогти «Дніпро-2» з 10-очковою перевагою 73-63. Тільки за счет агресії в защиті ми, по большому счету, переламали ход гри і отримали преимущество. Хоча це кубкова гра і преимущество довольно-таки в 10 очков скользко, якщо ще учесть, що не приїхав лідер команди Дніпропетровської. Санон, который как бы, ну, в каждой игре меньше 20-30 очков не забивает, плюс тому очень хорош во всех компонентах игры, в защите, в нападении. Вот поэтому будем готовиться. Матч-відповідь команди зіграють 18 листопада у Дніпрі. Павло Невесенко, випуск новин. Наразі у мене все. Бадьорого настрою і продуктивності вам бажаю телеканал «Сфера ТВ». Дякуємо, що з нами.